Патріотичний перформанс до Дня державного прапора організували курсанти Донецького університету внутрішніх справ в Кропивницькому. На площі Героїв Майдану більше сотні студентів розгорнули 20-метровий синьо-жовтий стяг та утворили національний тризуб. Дійство супроводили барабанним маршем. Кажуть, таким флешмобом хотіли виразити шану державному символу та всім українцям, які боронять Україну від окупантів. Курсанти та викладачі, усі українці є у цей складний час єдиними, непереможними. Таким чином ми хотіли показати, що ми навіть у такі складні часи об'єднані за того, щоб творити, за того, щоб підтримувати наші збройні сили. Цей флешмоб як подяка нашим військовим за те, що вони мужно та сильно боронять усі наші кордони, не зважаючи на збройну агресію Російської Федерації, та не здаються, і ми всі разом віримо в те, що Україна переможе.